Коли закінчиться війна, то все не буде, як раніше. Ми стали зрілі і сильніші, і взяли від життя урок, що все стабільне тимчасове. І вміти стартувати знову, то йти крізь терни до зірок. Коли закінчиться війна, ми будемо завжди цінувати усе, що маємо. Власну хату. Вона вже не пісок, цемент, не площа, на якій нам жити, а стала місцем для молитви в моменти падання ракет. Коли закінчиться війна, то ми провідаємо родини, близькі й далекі, в ті хвилини знайдемо натхнення і заряд. Бо все могло інакше бути, і кожен з нас міг не вернутись із місць, де вибухав снаряд. Коли закінчиться війна, ми будемо знати, сатана уміє в людях поселятись і задоволенням вбивати. І кожен з нас, напевне, мусить до ніг покласти власну душу тому, хто витягнув із дна під назвою «Війна».